Наступ Російської Федерації на Харківщині триває, за що, звісно, теж вороги поплатяться. Ворог окупував ще кілька сіл, продовжує наближатися до міста Вовчанськ. Про це повідомляє нам моніторинговий канал Deep State у свіжому зведенні з фронту. Аналітики зазначають, що поблизу населеного пункту Липці ворог фактично зайняв населені пункти Мороховець, Олійниково, Зелений і продовжує свій рух у напрямку села Липці. Тривають активні бої за село Лук'янці. Ворог майже повністю окупував населений пункт. Росіяни намагаються закріпитися в Глибокому, пробують просуватися піхотою. Однак загарбники перебувають під постійним вогнем, зокрема півдронів сил оборони, що значно ускладнює їм пересування. На жаль, їх це не зупиняє. Крім того, противник продовжує наближатися до Вовчанська, закріплюватися на околицях для подальшого заходу в місто. Сили оборони зустрічають росіян вогнем і докладають зусиль, щоб стримати тиск. Місто перебуває під щільним обстрілом, триває евакуація цивільного населення. Були численні повідомлення про заняття ворогом населеного пункту Гатище, але інформація перебуває на уточненні. Бої тривають, йдеться повідомлені аналітиків ресурсу Deep State. Сьогодні росіяни зосередилися на спробах закріпитися на наявних рубежах для подальшого просування. Ураження з боку сил оборони ускладнює рух, ворог подекуди перегруповується і більшу увагу зосередив на обстрілах населених пунктів, тим самим використовує можливість завести додаткові резерви, додали аналітики Deep State. Пізніше вони також вказали, що ворог просунувся біля Вербового, в Красногорівці, у Нетайловому, на захід від Семенівки, на схід від Новопокровського та окупував села Харківщини, зокрема Морозовець, Олійникове та Зелене. Інститут вивчення війни також аналізує, що відбувається на Харківщині. Російська наступальна операція, за їхньою оцінкою, з метою захоплення Вовчанська, значною мірою є наслідком негласної політики Заходу, кажуть вони, за якою українські війська не можуть використовувати західні озброєння для нанесення ударів по легітимних військових цілях на території Росії, повідомляють аналітики ІСВ. У звіті зазначається, що російські війська намагаються оточити Вовчанськ, наближаючись до самого міста через села Бугруватка, Стариця та Ізбицьке на заході вздовж дороги С-210-817 і через Вовчанські хутори на сході вздовж дороги О-210-825. В звіті також посилаються на аналіз ситуації від українського військового глядача Костянтина Машовця. Згідно з його оцінкою, Вовчанськ є основним напрямком російського наступу на півночі Харківської області. Загарбники планують обійти місто з південного заходу і півдня. Машовець зазначив, що близькість Вовчанська до міжнародного кордону надає російським військам немало можливостей. Захоплення російськими військами будь-якого з цих населених пунктів перерізало б ці українські наземні лінії зв'язку з Вовчанськом і зробило б решту ліній зв'язку дедалі більш важливими для оборони міста. Російські війська також дедалі частіше націлюються на мости через найближчі водні об'єкти, щоб ізолювати українську оборону Вовчанська від інших районів. Росіяни здатні проводити операції з обмеженими силами і засобами для досягнення конкретного результату. Також близькість міста надає російським військам невелике плече доставки для забезпечення стабільного контролю і вогневої підтримки без переміщення артилерії. Також це розташування дозволяє швидко доставляти паливо і зброю на лінію фронту.